Короче, всім привіт. У нас, короче, тут стук-стук за вікном. Це відео так і буде називатися стук-стук за вікном. Тут капець твориться. Тут, короче, за нами хтось дивиться. Ми не знаємо хто. Там 6 волосів, там 3 людини. Ви що, стрьомно? Тут так стрьомно. Ми реально там ми не шутимо, так як Да. некоторі дівчата бувають, що знімають такі відео, що хтось в окно їм стукає, або хтось їм в двері стукає, і вони це викладають потім на ютуб, і вони підстроюють це, буває таке. А в нас реально це, ми зараз будуть не сиділа, а ті дівчата по квартирі ходять, або вийдуть із кімнати і там щось роблять, балакають щось на камеру, а ми сидимо. Так стрьомно. Тут дуже стрьомно. Народ, ви не розумієте. Чуєш, Оля? Так що реально Нікіта нравиться. Причому тут це цих Катя. Тут так Алло. стрьомно. Реально. Блін, стрьомно. Там хтось був. Там хтось є. Капець, я боюсь. Я теж. Як ми тепер з тобою вийдемо із кімнати? Сорокнув тут уже. Якщо ти трохи опускаєш, мені срок. Капець стрьомно. Якщо тут на камеру, це не видно. Та щось стукнуло. Гукає. Там хтось балакає. На камеру це погано, що все не чутно, там хтось балакає і сміється. Це дуже стрьомно. Ви побули б на нашому місці. Да, ви б так боялись. А це так відео знімай. Себе знімай. Погано видно. Це так стрьомно. Катя, не сюди глаза. Якщо набереться на цьому відео 20 лайків, ми будемо ще знімати щось. Якщо буде ще це отаке. Да. Прям таке знімати. А якщо буде такого, то мені одновременно і смішно, і хочеться плакати. Стрьомно дуже. Угу. Надо було це раніше, забула раніше почати відео. Тут, коротше, світ мигав в фігні. Сюди хтось засвітив. Не знаємо, що робити. Їй скоро треба додому йти, а мені ще тут треба буде спати. І дуже стрьомно. Стоп, туди. Дуже стрьомно спати. Тут. Ще коли ти знаєш, що хтось на тебе дивиться, коли ти спиш. Ти розумієш, як це стрьомно? Ну що? Ти спиш, а на тебе хтось дивиться. Я вже думаю, хто це. Я вже трошки розумію, хто це. Но я не буду ні на кого казати, тому що я реально не бачила, хто це. Ми бачили, що 3 чоловіка. Я догадуюсь, хто це, но не буду казати, хто, не хочу звинувачувати когось.